Ну, подвести чай эфир. Доброго дня, друзі. 10 хвилин, як приїхали додому. Виходимо відразу на ефір. Дивіться, почнемо. Ну, то, що сьогодні відбувалося в Києві, це взагалі, ну, не вкладається ні в жодну розумну голову. До цього перейдемо пізніше. Давайте почнемо із нас. Ми виїхали з міста Київ вчора в 6-й годині. Час виїзду, план виїзду і подальші дії, які ми будемо проводити спільно із нашими побратимами із військового табору, скоординовані дії, ми узгодили із командирами груп наметового містечка. Планували виїхати вчора зранку, але вони попросили нас залишитися там, тому що ймовірність зачистки Майдану вчора днем залишалася так само, як була вночі. Ми залишилися до 6-ї години вечора і виїхали. Сьогодні зранку, будучи в місті Стрий, ми побачили, що відбувається в місті Київ. Ми вийшли в ефір, закликали київлян допомогти наметовому містечку. І це, ну, принаймні все, що ми могли на той час зробити. Не хочеться говорити, але мушу про те, що дійсно ми очікували цього, що будуть коментарі, які будуть нас засуджувати. Якщо ми просто про це промовчимо, то у вас виникнуть думки, що ми не маємо що на це відповісти. Тому декілька слів один раз, і про це до цього ми більше не будемо повертатися. Пишуть, що приїхали безперешкодно, замутили воду, наробили скандалів, спровокували ситуацію і втекли. Тобто хотіли нам пришити ярлик боягузів. Які ми боягузи, я думаю, ви бачили у Тячеві і в Ужгороді. Щодо спровокували ситуацію, тут можу погодитися, тому що наметове містечко стоїть вже п'ятий місяць, але зачистили його саме після того, як ми, починаючи в Тячеві, і потім за вашої підтримки, поїхавши в Київ, зробили те, що ви бачили. Я думаю, що влада, зрозумівши саме не боячися нас, а вас, які підтримали це все, вдалася до таких дій. Вони отримали від хлопців здачі перший раз такої серйозної, що там в піжамах валялися по ліжках. Ну і, можливо, свідомо, несвідомо, це й стало причиною тої зачистки. Вони зрозуміли, що протестний настрій росте, і це для них несе велику зашкоду. Тому із себе обвинувачень, що ми стали причиною тої зачистки, ми не знімаємо, хоча й не стверджуємо. Чому ми туди поїхали? Коли ми починали туди їхати, ми свідомо розуміли, що можуть події розвиватися за двома сценаріями. Перший, вас, як ви обіцяли, нам свою підтримку приїде багато, і тоді нам вдасться вже в ці дні переломити ці всі події і добитися того, що ми задумали. Інший варіант, вас приїде мало, і ми все ж таки, щоб не поїхати туди задурно, покажемо вам, наскільки ця влада цинічна, наскільки ці бандити не хочуть віддавати влади, наскільки вони не зупиняться ні перед чим. Якщо їм пропонують вийти до нас, а вони відправляють на нас Беркут, який сьогодні побив цих хлопців в ваших очах, який в 14-му році, я думаю, що і між ними є такі люди, які вбивали наших героїв Небесної Сотні у Майорівському паркові, і саме, ну, не знаю, вони сьогодні доказали, для чого вони їх не наказали тоді, а взяли на службу, ну, щоб виконувати те, що вони сьогодні зробили. Ми поїхали туди, і ви, ну, дивіться, нас поїхало 50 чоловік. Якщо ви сподівалися, що нас 50 чоловік, які приїхали з Закарпаття, і тих 100 чоловік, які долучилися до нас з київлян, із сусідніх областей, і тих 70 ветеранів військових добровольчих батальйонів, за один день розіб'ємо це все на котранці і повернемося з перемогою, і ви через 3 дні почнете жити у гарній країні, ну то, вибачте, ви наші можливості переоцінили.
Ми не кіборги, ми такі самі люди, як ви, у нас не відростають руки, але те, що було заплановано, ми вам показали. Ми чекали 3 дні, люди до нас підходили, ми про це все повідомляли. І тому ми прийняли рішення, знову ж таки, повторюся, спільно з командирами груп військового містечка про наші подальші дії. Ми те, що сьогодні відбулося, ніяким чином ми не розцінюємо як якусь поразку чи щось таке, що вони перемогли. Ми тільки починаємо діяти. Тому я не знаю, як ще до вас можна звернутися. Я просто, ну дивіться, до вашої хати увірвалися бандити із бочки. Після того, як вони заберуть у вас гроші, вони почнуть робити з вами все те, що їм здумається. Це є та злочинна влада. Якщо хтось цього ще не розуміє, що ці сволочі, які, вони ж нікуди не йшли, їх поставили олігархи замість Януковича, поставили Порошенка. І якщо ми не врятуємо наш будинок сьогодні, то ну, я просто не можу уявити. Ви бачили сьогодні, що з нами буде. Плани походу, які ми, ну, що ми би хотіли зробити, ну, вони їх коригують. Дивіться, ми їхали в Київ. Якщо ми сподівалися на те, що у них нема якогось сценарію розвитку подій, ну то, вибачте, тоді вже ми телята і наївні. Ми не знали, як саме вони будуть діяти, але те, що вони нам готують щось неприємне, це було зрозуміло. Вони намагалися весь час приклеїти нам ярлик якихось поганих хлопців. Спочатку терористів, потім сепаратистів, потім запроданців. Тепер хочуть нам зробити зрадниками, і от ті порохоботи, які включилися та сьогодні в коментарі, якраз ну, сьогодні вже і показали, що вони хочуть зробити. Я не звертаюся до тих порохоботів, а звертаюся до тих друзів, які нас підтримували, і у чиї серця вони, їм вдалося посіяти ну, сумнів. Дивіться, те, що ми будемо робити до кінця. Нам не важливо, хто стоїть перед нами, дуже важливо, хто стоїть поряд. Тому людей, які сумніваються, які не вірять, ми взагалі просимо виключити ваші телефони, не можете нам допомогти, не заважайте нам. Ми покликали 5 місяців тому назад ветеранів війни для того, щоб вони допомогли тут, всередині країни, розібратися із тими злочинцями, які вкрали в нас перемогу в революції і які довели країну до зубожіння, щоб вони вийшли до Верховної Ради і допомогли нам нарешті навести порядок і в нашій хаті вдома. Вони відгукнулися на це, вони прийшли, небагато, чоловік 500. Цього було замало, але вони, розуміючи, наскільки важка ситуація в країні, війна, вони звернулися в свою чергу вже до нас, до волонтерів, до майданівців, до громадських активістів, щоб ми приїхали туди, до наметового містечка, і підтримали їх. Ми, от хлопці з Тячева, яких ви бачили, були там з першого дня. 18 числа 10-го, от просто напросто, ми вже зрозуміли, що більше чекати щось не можна. От те, що відбулося при покладанні квітів біля пам'ятника Небесної Сотні, те, що президент, не президент, а паскуда Порошенко ходить і на відеокамери знімає покладання квітів за 3-4 дні біля алеї Небесної Сотні, щоб потім через свої олігархічні канали показати вам, як він шанує цих хлопців, ну це верх цинізму. Ми не можемо більше, ну просто, якщо ви можете це терпіти, то ми цього не можемо терпіти. Тому, дивіться, що те, що відбулося сьогодні там, воно, якщо вас вже не зачепило, то я просто, ну, не знаю, що казати. Добре, я далі ще, мабуть, візьму слово, але передам слово братові. Дивіться, я покажу поки що всіх нас, до секунду. І підійду до хто хоче сказати. Дивіться, якщо дійсно ви думаєте, що ці люди, яких ви бачили на протязі цих 2 неділь, 20 числа, зрадники, проплачені
або боягузи, ну, як хочете, ще їх назвіть, я не знаю. Подивіться, що було в Тячеві. Подивіться, що було в Києві. Ми обіцяли вам вас не підвести. Ми виконуємо все, що плануємо. І тому ще раз звертаюся до тих, хто нам не вірить. Ви нам не потрібні. Доброго дня. Я, люди, не знаю, що ви чекаєте. Я просто дивлюся, от хочу вам показати фотографію оцю. От подивіться. Якщо ви чекали крові, оце людина, котра захищала вас, котра стояла на захист, ви сиділи вдома у теплих хатах. А такі люди, як ці, от тепер, що вони лежать, там побиті, побиті Беркутом, Порошенком сраним. Якщо ви на сьогоднішній день ще не зрозуміли, з ким ви маєте справу, і будете чекати, і будете відмахуватися цими всіма своїми, я не можу, я то, я це, у мене сім'я, у мене діти, то це що означає, що у цих людей нема ні дітей, ні у нас нема дітей. Ми не маємо чим ризикувати. Ви порозумієте одне, ми самі це всю сволоту ми не змінимо. Розумієте, ми їх не скинемо. Вони сильні, у них є гроші, у них є все, у них є армія. Я просто вас прошу, я вас закликаю, Богом вас закликаю, вставайте сьогодні зразу. Ідіть під цю ментовську. Ідіть захистіть і дайте підтримку цим хлопцям. Хоча б сьогодні просто підтримайте їх, скажіть, що ви є. Заявіть про себе, що ви не якісь такі, що ви просто вам байдуже, це все, що щось відбуває. Друзі, знову ж таки, довірите нам чи не вірите? Ми їхали за 900 кілометрів, так само поверталися додому. Коли ми приїхали в Київ і почали діяти без цен, без прапорів і без будь-яких лозунгів, без будь-якої політики, ми сподівалися, що побачивши це, не тільки кияни, а люди, які живуть в сусідніх областях, яким потрібно їхати 1,5-2 години до Києва, вони приїдуть. Ми були там дійсно 3 дні. Ми говорили, ми це зробили тому, щоб тим, хто ще сумнівається, хто ще вагається, доказати, що це треба робити, що ми готові навіть ставати біля вас. Дивіться, багато закидів. Не так роблять, не то говорять, не то. Ну, вмієте краще, зробіть краще. Ми готові стати поруч вас, ззаді вас. Ми готові подавати вам патрони, подавати вам, ми будемо вам бочки топити, але виходьте, ну, нема тепер що нам ділити. Ми мусимо. Ви що не розумієте, що відбувається в країні? Ми мусимо цю владу змести. Я багато разів звертався до майданівців, яких знаємо, і розказую. Люди, стоїть військові. Як, чому ми туди пішли? Ми розуміємо, якщо це вже не зроблять вони, цього не зробить ніхто. Ми пішли туди і стали поряд з ними, ходили на всі вахти, прибирали територію просто. Нас. Ми коли тепер приїхали туди, вони нас дивилися квадратними очима. Як? Ми такі самі, як вони. І от тепер отримуємо 10 тисяч перепостів. Люди, це добрі перепости. Але головне, щоб ті, які мають, ну ми ж сміливі люди, ну що ви чекаєте? Приходиш, питаєш, чого не йдеш туди? Я не можу там бути, я не хочу там жити, я не хочу там танцювати, то все. От почнуться дійсно якісь активні дії, все, хлопці, ми вас підтримуємо, за пару годин ми там. Все, поїхали ми туди, почалися активні дії. Що вони тепер говорять? Ну не всі, звичайно. О, приїхали, спровокували і поїхали безперешкодно додому. Люди, вам не догодиш. Хто хоче робити, шукає можливість. Хто не хоче, шукає причину. Забудьте про ті причини, згадайте про своїх дітей. Ми більше ніколи не зможемо цього змінити. Дивіться, ми їхали додому.
Нас на виїзді з Києва зустріло стільки працівників правоохоронних органів і СБУшників. Ми вам це показали. Перший автомобіль, як тільки зупинився в вікно, підбігла людина у цивільному, підбігла і каже: «О, я передаю через вікно, просто хотів передати якийсь пакунок плоский, не знаємо, що там було. В Мукачеві від вас заберуть. Він силою хотів пропхати цей пакунок нам у машину при працівниках правоохоронних органів. Чим це все могло закінчити, ми розуміємо. Бог поки що нас сокотить. Але ви маєте розуміти, я не знаю, як він ще. Бог не наказує людей, Бог дає нам випробування. Ну, те, що сьогодні відбулося перед Верховною Радою, це, я не знаю, це злочин. Це той Порошенко з Аваковим повинні бути в Гаазі. І там їх повинні повісити за яйця, не просто посадити у в'язниці. Люди, у нас вже вкривається терпець. Я не знаю, що, як вас іще, ну, чим вас переконати. Невже ви не розумієте, що треба залишити? Брат закрив ресторан, він його не відкриває вже, я не знаю, від якого дня. Він повісив туди колодку. Закрийте свої справи, звільніться з роботи. Причому тут ті гроші, які ви заробляєте, 300 чи 700 чи 1000 гривень в день. Люди, ви не розумієте, до чого це доходить? Хочуть далі говорити, хлопці? Дивіться, ще хочу сказати лікарям. От то, що сьогодні ми бачимо, там купа хлопців побитих у крові. Я прошу вас просто-напросто, як чесних людей, відноситися до цих людей дійсно як до героїв. Не так, як ви просто ходили, піарилися кожен там. Я не за вас говорю, я говорю за цих усіх. Віднесіться до них, будь ласка, по-людськи. Тому що я, коли нас були забрали, був Максим Володимирович, цей, що... Його страшно побили. Проста людина чисто, не мав ніякого відношення до цього всього. Ми сиділи у відділку, і з цією гематомою, що в нього була така в кулак просто, і били його сугубо чисто по почках. Відвезли у лікарню, дали одну таблетку анальгіна. То просто прошу вас, віднесіться, пролікуйте цих хлопців, бо... Тоже, то є ваша совість і ваша честь. Хто ще хоче сказати? Дорогі українці, подія, яка сьогодні сталася в наметовому містечку, це перевищує всі норми моралі, це цинічний, предательський, бандитський поступок. Значить, не буду зараз коментувати, що і як. Іван розказав, як ми туди пішли і що старалися з нас і яких і зробити. Значить, я хотів би звернутися до вас всіх, до матерів, до батьків, до всіх українців, хто хоче мирної держави, щоб в нашій країні був мир. Ви ж розумієте, що сьогоднішнім поступком ця бандитська влада ніколи не зупиниться, ніколи не зробить шаг нам для нас, щоб ми могли жити у мирній країні, щоб ми жили, як живуть люди. У нас пройшли майдани, нічого не змінилося, зовсім нічого. А ми стоїмо і чекаємо. Ми чекаємо, щоб нам допомогла чи Європа, чи Америка, чи не знаю хто. Дорогі мої друзі, ніхто нам не допоможе, ніхто, ні один із них, якщо ми не допоможемо собі самі. І знаєте, дивлячись на тих побитих хлопців, на тих побратимів, з якими вчора ми ще пили чай в наметовому містечку, коли вони сьогодні всі в крові, і дивлячись на те, як їх поклали ці тварі Беркута на коліна, це цинізм, це маразм, це просто не вкладається в голову, в людську голову. Ці бандити ніколи не зупиняться. Так що я вас закликаю, я вас прошу, вставайте всі, тому що ми ані 50, ані 150 чоловік, ані 200 нічого не зробимо. Ці герої, це наша надія, яких сьогодні побили, цинічно побили. Ми не маємо чекати, ми не маємо чекати більше ані дня, або сьогодні, або ніколи. Будьте добрі, звертаюся до вас іще раз. Не сидіть, не лежіть на ліжках, все відкиньте, всі свої справи. Тому що сьогодні влада на нас, на всіх нас насадила цепі і хоче нас скотити до рабства.
Але ми цього не дозволимо. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ще пару слів. Дивіться, чому нас перешкодно пропустили до Києва? Чому ніхто ніякої уваги не звертав? Вони, мабуть, знали, що... Ну, відчували або якимось аналітичним шляхом розуміли, що ви туди не приїдете. Але вони знали інше, що те, що ми зробили за декілька днів, і та підтримка, яка ви, яку ви нам висловили, це неабияка загроза для них. У них були два варіанти: або зробити щось із нами фізично, або знищити нас морально. Вони будуть всякими шляхами убити у вас ту довіру, яку ви нам висловили, тому що вони цього дуже бояться. Так що це просто, проста відповідь, чому нас не затримали. Я вам відверто кажу, брат каже, нам краще, щоб нас затримали, ніж, ну, щоб люди нарешті, ну, зрозуміли, що, що цей, ну, це не ми вирішуємо, це вирішують вони. Ми можемо робити тільки те, що ми запланували, а вони те, що вони. Про те, про наші плани дуже коротко. Дивіться, ми починаємо, ми продовжуємо діяти, і тому знову ж таки звертаюся до тих людей, хто боїться. Навіть не пишіть нам коментарі. Ми будемо продовжувати, ми відкриємо групу, і ми дуже розраховуємо на вас. Нам не треба десятки, сотні тисяч. Нехай нас буде 2-3 тисячі, мужики, настоящих людей. І ви нам тепер дуже потрібні. Вся відповідальність за країну лежить на таких, як ми, от простих чоловіків, які мають вдома сім'ї, які їх люблять, які знають, що в будь-який час можна додому не повернутися. Якщо ви сподіваєтеся, що ви боролися з ними і вони вам це простять, ну то і ще раз згадайте за тих ветеранів, добробатів, які вже в в'язницях, і тих, які вони сьогодні чуть не вбили. Добре, ми будемо виходити на зв'язок. Дивіться, нас питають, чи ми їдемо, повертаємося на Київ чи ні. Нас, коли ми діяли по своєму сценарію, за своїм планом, ми приймали рішення особисто. Якщо завтра хтось із простих, авторитетних людей покличе нас туди, ми сідаємо в машини, через годину ми виїжджаємо. Для нас це не є проблемою, ми розуміємо, для чого це потрібно. Якщо не буде цього, то ми будемо діяти за тим планом, який маємо ми. Ми розуміємо, так як ми вам говорили, що щоб це, з цим покінчити, потрібно вивести перед Верховну Раду дуже багато людей. Для цього в нас є деякі задумки, ми будемо їх втілювати. Того наметового містечка є форпост. Якщо його не буде, це зовсім не страшно. Страшно те, що дуже цинічно, дуже... по-звірячому побили наших побратимів. От цього ми їм точно не простимо. Їм краще вбити нас усіх, ніж дочекатися того, що ми їх переможемо. Бо вони дуже про це пошкодують. І Тіберку та в тому числі. Добре тоді, друзі. До слідуючої зустрічі. Ми будемо включатися пізніше. Якщо чимось вас розчарували, то ще раз кажу, ми не кіборги, ми не ремби, ми не хтось, ми такі, як ви. Шановні київляни, я звертаюся до вас. Дивіться, закарпатці приїхали у ваше місто-герой Київ. Це супергерої, це такі класні всі чоловіки, вони, вони дуже, дуже гарно там себе показали. Але я вам хочу сказати так, шановні київляни, сьогодні вбивали вашу маму і тата, брата, сестру або ваших дітей. І ви сиділи у хаті, дивилися на це по телевізору і чекали, що прийдуть закарпатці і вирішать це питання. Шановні київляни, ви будете питати, а що треба робити? Я вам скажу, 20 хвилин і це блядство в нашій державі закінчиться. Якщо ви сьогодні не можете прийняти для себе рішення, то сидіть і помирайте в своїх квартирах і нехай вас трахають просто і будете просто... Доживете до кінця, до старості і будете казати, що був колись давно такий був момент, що можна було вирішити. Але ми не мали, ми не могли наважитися, у нас не було такої рішучості, нам треба було, щоб до нас ще хтось прийшов, показав, і ми б, можливо, прийняли таке рішення. Друзі, 20 хвилин і питання вирішено. Не чекайте нікого, ніхто до вас не прийде і не буде вирішувати ваші питання. Гарного дня, до побачення.
Ну, тут уже нема що добавити. Все, до побачення.